В Коломиї діти загиблих на війні героїв розписували писанки. Майстер-клас провели у музеї писанкового розпису. Відбулося навчання в межах реалізації соціального проєкту «Турбота про родину героя», ініційованого головою обласної державної адміністрації, начальницею обласної військової адміністрації Світланою Онищук. Коломиянин Максим розписує свою першу писанку. Спокійно, тільки дуже тяжко це робити. Вперше в руках тримає писачок і коломиянка Олександра. Каже, створює писанку з думками про Україну. Але дуже важко робити по контуру рівень. Не очікувала, що розписування писанки – така скрупульозна робота, і коломиянка Вероніка. І дуже класно, тільки я боюсь, що у мене рука дьовниця. А от коломиянин Ян не вперше розписує писанку, та щоразу для нього це дійство сакральне. Традиція для кожного українця, те, що закладено у генокоді. Михайло ж створює свою першу писанку – крапанку. Це в нього легко, якщо це робити, цю писанку. Аби розписувати писанки, справді необхідно терпіння та світлі думки, ділиться наукова співробітниця музею писанкового розпису пані Інна. Вона сьогодні проводить майстер-клас для дітей загиблих військовослужбовців із Коломийської громади. Це притаманно українському народу з давніх часів, а тому це не є складно. Це потрібно просто з душею, з емоціями позитивними, з гарним настроєм писати писаночку, ну бо це передається з покоління в покоління, тому складного, певно, що бути не може нічого. Але і увага, і зусилля, і саме головне – емоції. Окрім майстер-класу із розписування писанок, для дітей та їхніх родичів провели екскурсію музеєм писанкового розпису. Захід відбувся у межах реалізації в Коломийському районі соціального проєкту «Турбота про родину героя», ініційованого начальницею обласної військової адміністрації Світланою Онищук. Сьогодні в музей завітали діти із Коломийської громади. Згодом планують організувати таке дозвілля для дітей загиблих і зниклих безвісти військовослужбовців із інших громад Коломийщини, ділиться голова Коломийської військової адміністрації Любомир Глушков. Якщо минулого року в основному він зводився до поїздок і відпочинку родин героїв десь в туристичних комплексах, готелях, люди мали можливість оздоровитись, відпочити, то цього року він став більш ширшим і включає багато себе заходів. В тому числі нещодавно ми запрошували дітей на перегляд вистави в наш драматичний театр. Сьогодні от ми проводимо майстер-клас для діточок. Є дуже багато бажаючих і фактично у нас до кінця цього місяця там розписані дні, коли будуть з різних територіальних громад приїжджати діти і мати таку можливість навчитися розпису нашої писанки. До слова, це вже не перший захід, який організовують у Коломийській громаді в межах соціальної ініціативи «Турбота про родину героя», ділиться заступник міського голови Ігор Івахнюк. Ми долучалися до таких заходів за сприяння Світлани Онищук. Наші діти з матерями їздили відпочивати в різні санаторії, заклади, оздоровлювалися, і цей проект буде продовжуватися. Попереду у нас літній період, період оздоровлення, і багато дітей цієї категорії будуть залучені до різноманітних заходів. До слова, у межах соціального проєкту «Турбота про родину героя» родини загиблих бійців із Прикарпаття відвідують різноманітні відпочинкові та туристичні комплекси, оздоровлюються, знайомляться з культурним розмаїттям Івано-Франківщини, реалізовують проєкт завдяки небайдужим підприємцям та представникам різноманітних закладів. Ольга Хереджук, Сергій Угрин, події НТК.